Біллі Боб Торнтон згадав про свій режисерський талант. Відомий актор, сценарист і співак знову зажадав знімати кіно та знайшов цікавий сценарій. Стрічка під назвою «Машина Джейн Менсфілд» стала його четвертою режисерською роботою. З моменту прем'єри останнього фільму Біллі Боба «Татусь та інші» минуло аж 12 років. Я не вважаю себе великим режисером. Я просто роблю те, що мені подобається, і те, що вмію. Ця стрічка вийшла досить автобіографічною. Саме такі фільми я люблю, де герої багато розповідають. Сюжет картини розгортається в маленькому містечку штату Алабама в 60-ті роки минулого століття. Головними героями є три брати, ветерани Другої світової війни. Їхні ролі виконали Кевін Бейкон, Роберт Патрік та сам Торнтон. Роберт Дюваль у свою чергу зіграв героя Першої світової. Я хотів зняти фільм про вплив війни на різні покоління людей. Як вона себе проявляє згодом, у мирний час, як змінює родини. У 60-ті якраз жили люди, які пам'ятають і Першу, і Другу світові, а також війну у В'єтнамі. Біллі Боб запевняє, що добре знає ті часи, адже виріс у 60-ті в Арканзасі. Режисер розповів, що навіть запланував зняти ще кілька стрічок про цей період. Зокрема, режисера цікавить тема хіппі. Я дитя 60-х. Багато людей у таких провінціях, як Алабама, гадали, що в них немає хіппі. Проте вони помилялися. Я був одним із них в Арканзасі. Коли глядачеві пощастить побачити майбутню роботу Торнтона, не знає навіть він сам. Біллі Боб не хоче ставати режисером на постійній основі та воліє творити за покликом душі. Між тим, прем'єра «Машини Джейн Менсфілд» запланована на 13 вересня цього року.